Вночі Миколаїв знову обстріляли російські війська. Зруйновані підприємства, навчальні заклади, житлові будинки. Є загиблі. Міський голова Вознесенська пояснює, як місто може допомогти з відновленням зруйнованого через війну житла. Олег Науменко, миколаївський паралімпієць, розповів, як тренується заради майбутніх перемог. Росіяни зруйнували офісний центр у Миколаєві. Будівля не підлягає відновленню, повідомив управляючий центру Олександр. В результаті нічного обстрілу постраждала жінка, яка працювала тут охоронницею. В момент удару вона була на робочому місці, її забрали в лікарню. Пошкоджено один приліт, виходить, з 7-го до 1-го поверху і пару з 6-го, 7-го по 5-й. Пошкоджен ліфт, пошкоджені всі вікна, двері. Ну, майже все пошкоджено, і це ми ще так поверхово. Тобто, видно, що лопнуті плити перекриття. Я думаю, що ця будівля не підлягає реставрації. Була охорона і був один працівник, орендатор. Йому чудом пощастило, бо він відійшов саме цей момент, коли прилетів. Від удару поряд постраждали приватні житлові будинки. Були прильоти вдалекі слышні, і я зайшов в коридор, виходив, іменно ярка вспышка, іменно тому що є вікно в гостиній. І посипалося іменно. Тобто волна немножко бахнула. Так осколками іменно задело. Поцілили російські війська ракетою С-300 в багатоповерхівку. Приліт пройшовся біля будівлі, зачепивши балкони та перекриття. Забув навіть з переляку. Що таке? Я не зрозумів, тут як сипатися почало все, а от тут лежав. Тут і камні на мені, все були, і стекло, і камні. Від потужного вибуху прокинулась Світлана. Жінка та її чоловік отримали легкі поранення. Зараз прибирають завалини своєї квартири. Ми спали. Чоловік кричить, ти жива? Я проснулася із-за того, що на мені ковер лежить. Бігом повскакували, почали дивитися, де що, і глянула, що в мене зуха кров, так везде він поцарапана, у чоловіка трохи він поцарапана. І потім почали це все розгрібати, вбирати, тому що стекла було везде, де тільки можна було. Та досі там ще, мабуть, на неділю хватить стекло розбирати. Це вхідні двері. І у сусідів, що у нас в тамбурі, так само вон і дитське вікно, і на кухні такі самі. Навіть в туалеті двері вивалило. Армія Російської Федерації запустила по місту близько 10 ракет С-300. Внаслідок обстрілів загинуло двоє людей, повідомив прес-офіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плотинчук. Російські окупаційні війська вчергове вночі обстріляли місто Миколаїв. Знову було застосовано ракетне озброєння попередньо пускові установки протиповітряної оборони С-300. Вчергове поцілили в заклад освіти, приватні підприємства та навіть у житловий будинок багатоповерховий, в якому чудом ніхто не загинув сьогодні. Але маємо інформацію про двох загиблих і кількох важко поранених. Через влучання уламків боєприпасів сталася пожежа на промисловому підприємстві та горів автомобіль, повідомили у ДСНС у Миколаївській області. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. По Миколаївщині знов були запущені нетипово ракети С-300 з потужною руйнівною силою. Там зруйнована і промислова інфраструктура, і заклади освіти, і житлові будинки. Є, на жаль, загиблі і поранені. Те, що вони намагаються, продовжують цей психологічно вогневий тиск, який вони здійснюють, свідчить ще раз про те, що їх неможливість просування суходолом змушує їх вдаватися до таких засобів. Ми продовжуємо роботу із знищення понтонних переправ, налагодження будь-яких альтернативних способів переправки потужностей ворога, тобто там, де вони намагаються за допомогою барж, паромів і понтонів перетягувати важку техніку, перетягувати боєприпаси. Ми влучаємо і зупиняємо цей процес, але їх наполегливість продиктовано, звісно, наказами, які вони отримують, в будь-який спосіб утримати хоч щось. Втрати російських військ станом на 14 вересня.
Особовий склад – близько 53 650 осіб. Танки – 2180 одиниць. Бойові броньовані машини – 4665 одиниць. 1290 артилерійських систем, 311 реактивних систем залпового вогню, 167 засобів протиповітряної оборони, 246 літаків, 908 безпілотних літальних апаратів, 215 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 3501 одиниця, спеціальна техніка – 120 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 233 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Станом на 14 вересня у місті Вознесенськ Миколаївської області 190 домовладінь постраждали від обстрілів російськими крилатими ракетами, розповів кореспондентам Суспільного Вознесенський міський голова Євгеній Величко. Мешканців постраждалих будинків підтримують фінансово і будівельними матеріалами місто, область та зарубіжні структури. Зараз уже 36 будівель, ми вже поставили матеріали і вже відновлюються ці будівлі, але маємо... Зараз маємо ще по другому разу переглядати ці будівлі, знову давати матеріали. Ми допомагаємо і профнастілами, облдержадміністрація виділила нам профнастіл, ОСБ-плити, піну, брезенти, плівку для того, щоб оперативно закрити ці питання. Зараз ми відпрацьовуємо. Але ви розумієте, для цього нам треба актувати, треба акти пошкодження, і тільки після того ми відпрацьовуємо. Тому, можливо, це у нас не так швидко, як хотілося би. Окремо у нас є матеріальний резерв, з якого ми відпрацьовуємо ті матеріали, які, на жаль, немає в списку тих матеріалів, які нам допомагає облдержадміністрація. Допомагає французька програма коштам. Французька програма «Актет-Актет», яка виділяє на кожного мешканця домоволодіння по 2222 гривні на одного мешканця. І одразу вони виділяють зараз нам за 3 місяці. Тобто кожен мешканець пошкодженої будівлі отримає 6666 гривень. І в залежності від того, скільки людей в домоволодінні. Якщо 4, то це буде примножатися на 4. Ми допомагаємо зараз, виділили з бюджету міського 2 мільйони гривень для того, щоб постраждалим виділити не компенсацію, а матеріальну підтримку до 10 тисяч гривень в залежності від їхніх пошкоджень, їхніх домоволодінь. Маємо скло для цих будинків, відпрацьовуємо. Такий вигляд має готовий виріб металева піч-буржуйка. Димар з перегородкою, якою можна регулювати тягу, 6-мм стальна поверхня для приготування їжі з варильними отворами двох розмірів, висувний зольник, колосникові грати. На виготовлення однієї такої пічки йде день, якщо над виробом працює один робітник. Микола розмічує необхідні розміри заготовки на металевому листі. Плазморізом вирізає деталь. Це один з етапів технологічного процесу. Поряд з готовою пічкою стоять вироби, над якими ще потрібно працювати. Ліст двойка, тройка, шістерка. Труба, сотка, от тут 25 на 25 труба, це радіатор, щоб більше тепла дати. Саме трудоємке – вирізати плазму плиту і, в принципі, все остальне нормально. Колега Миколи в сусідньому приміщенні позаздалегідь виставленим розміром на станку нарізає профільну трубу. Потім всі ці деталі зварюватимуться. Після зачищення зварних швів виріб перевірять та віддадуть замовнику. Водночас на цьому виробництві роблять і меблі, шкільні парти, столи для вихованців дитячих садків тощо. Таких замовлень з початком війни поменшало. А податки та заробітну плату робітникам платити треба, розповідає директорка підприємства Наталя Ніколаєнко. Тому й вирішили працювати над виробами, в яких буде потреба найближчим часом. Наша пічка достатньо потужна, добре тримає тепло. При тестуванні самостійно на нашому виробництві одне завантаження дров – 3 години. Далі пічка на розстоянні 2 метрів припікає голову. То, в принципі, тепловіддача гарна, вона може бути в нагоді, в принципі, як і в частному секторі будинку, так і на полі допомогти хлопцям зігріватись. Я думаю, що цей продукт просто буде дуже востребуваний, тому ми зараз його виготовляємо запасом на склад. Є вже замовлення, є вже прорахунки.
Це одна з модифікацій на підході креслення ще трьох моделей з різними характеристиками та цінами. Ця коштує 5 тисяч гривень. Наступні будуть і дешевшими, і дорожчими. Цей екземпляр важить 40 кілограмів. Першу буржуйку зробили місяць тому. На сьогодні продали 10 пічок. Придбали їх цивільні і волонтери для військових. Коли виробництво стане серійним, підприємство братиме участь у тендерних торгах, розповіла Наталя Ніколаєнко. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. За час повномасштабної війни паралімпійський спортсмен Олег Науменко кілька разів їздив на збори та посів друге місце на етапі Кубку світу з фехтування. Попри щоденні обстріли російськими військами Миколаєва, спортсмен залишається в місті, адже тут він корисний. Ну, волонтерством ми почали займатися першого дня. Це були коктейлі Молотова, ми збирали. І, на жаль, тим хлопцем, з яким ми організовували це все, він загинув. Вода – це наше фехтування. Олег говорить, поширює у себе на Фейсбук-сторінці інформацію про збір грошей на виготовлення перископів і портативних батарей для військових. Детальніше про діяльність волонтерів можна дізнатися на телеграм-каналі «Миколаїв Мілітарі Волонтери». Вони раніше розробляли на 3D-принтерах, був у них такий невеличкий бізнес. Коли почалась війна, то вони почали думати, як вони будуть корисні, і у нас дуже багато знайомих військових, і розробили перископ перший. Він дуже зайшов, хлопці дуже просять, і ми вже більше надрукували близько 300 перископів. Сам Олег родом з Луганщини. Жив і навчався в Бердянську. Отримана в університетські часи травма стала переломною. Далі був переїзд до Донецьку і усвідомлення, що займатися спортом можна і на візку. Першим таким спортом став баскетбол. Десь 4 роки я прозаймався баскетболом, потрапив в національну збірну. В якийсь момент Олег Науменко вирішив змінити вид спорту. Сприяло цьому знайомство з тренером з фехтування під час відпочинку в Криму. Аби займатися цим спортом, переїхав до Миколаєва. І вже на першій своїй паралімпіаді у Ріо-де-Жанейро здобув 3-тє місце. До мене підходили інші тренери, спортсмени, питали, як. А я сижу, думаю, вже це правда. І я навіть не пам'ятав свій рахунок. Потім мені сказав, що рахунок був 15-5, бо я не пропустив жодного чистого уколу від суперника. Олег Науменко планує й надалі залишатися в Миколаєві. Каже, буде робити все можливе від себе на всіх фронтах, аби наблизити перемогу. Коли в Україні прилітають ракети, які знищують наші спортзали, наші басейни, коли помирають наші відомі спортсмени, це не спорт вне політики, це має бути Російська Федерація вне спорту. Я впевнений на 1000%, що ми обов'язково переможемо. Слава Україні!